першому матчі УПЛ після послаблення карантинних заходів Чернігівська Десна зустрілася з ФК «Колос» із Ковалівки. Гра проходила на виїзді і приблизно дві третини часу господарі домінували на полі. І кілька разів справа мало не дійшла до голу. Натомість у другому таймі на 64-й хвилині влучним ударом головою рахунок відкрив Денис Фаворов. Зовсім скоро «Колосу» випала можливість зрівняти рахунок з пенальті, але ситуацію врятував Паст. Крапку в матчі поставив Єгор Картушов, вийшовши один на один з голкіпером. Перемога у цьому матчі підняла Десну на третю сходинку таблиці УПЛ.